Я стикую. Одобряв тут запис. Сьогодні трохи лекція з елементами лікнепу. Власне. Дмила Олексіївна наголосила про те, що вам необхідно це повторити, тому будемо повторювати. Наразі в нас є три алгебри, в яких ми працюємо. Це кільце затем, це скінченне поле FQ для довільного Q, що є степенем простого, і окремо поле F2 в степені G. От. Ну то послідовно. Значить, щоб шукати обернені у кільці затем, хто пам'ятає, що треба робити? Якийсь алгоритм якогось Евкліда. Давно померлого. Алгоритм Евкліда. Повторяємо. Нагадую. Алгоритм Евкліда звичайний. 168 раз розповідаю. Значить, потрібен для того, щоб знаходити найбільше спільний дільник двох чисел. Тобто у вас є два числа А і Б. До визначеності будемо вважати, що А більше за Б. Беремо два стартові значення, які дорівнюють А і Б, і починаємо ділити з остачею. R0 ділимо на R1, беремо частку Q1, остачею R2. R1 ділимо на R2, буде частка Q2, остачею R3. R2 ділимо на R3. Десь тут наприкінці. Доходимо до ситуації, коли РН дорівнює О. Що ж таке? Коли у вас РН мінус перше буде ділитися на РН без остачі, і тоді оце РН і буде нашим найбільшим спільним дільником. Всі повинні пам'ятати, як воно працює. Чому воно працює? Знову наголошую. Далі засновано аналіз алгоритму. Тому що послідовність R-ок, вона монотонно спадна. У вас R1 строго більше за R2, R строго більше за R3. Ось. І оскільки це все цілі числа, цілі невід'ємні, бо це остача, то воно не може спадати нескінченно. Тобто колись воно дійде до одиниці або тут буде плюс 0, так, і тут алгоритм завершує свою роботу. Чому воно працює швидко? Ну, тому що легко показати, що у вас для довільного i ri мінус перше більше, ніж 2 ri плюс перше. Легко показати? Так. Точно? Ну, я ж потім перевірю. Ну, взяти і два, і це буде RE, QE, плюс R, і мінус, і плюс 1, так? QE в нас ціле невід'ємне. Тому, ну, воно щонайменше одиниця, так? А RE плюс 1 – це остаче відділення на RE, тому воно строго менше за RE. Ну, і відповідно. Відповідно, за кожні два кроки алгоритму Евкліда у вас число R скорочується на один біт, що найменше. Так? Відповідна кількість кроків, які ви зробите, буде не більше за два логарифми від А. Насправді можна точно обчислити, буде там логарифм за основою корінь з 5 плюс 1 навпіл від А. Ну то ще не мінімум. Число Фібоначчі все. Наразі нам не важливо. Нам важливо, що він працює швидко, він повідомляє. От. Ну, а далі наступала епоха розширеного алгоритму Евкліда. Бо виявляється, існують такі цілі числа
Ну, доведення цього твердження, очевидно, за індукцією, але ну, що нас буде цікавити, це, власне, як обчислювати ці числа у і в і. Ну, а б, а і б повинні бути взаємовластиві? Ні. Спочатку виражати включають до кінця. Так, те, що ми знали до цього, ви обчислювали увесь ланцюг, а потім будували противохід. Так, підставляли Rn як різницю ось цих двох, і так поки доходили до R0 і R1, так? Для комп'ютерної реалізації це погана ідея, тому що вам потрібно зберігати весь ланцюг обчислень. А їх може бути, ну, багатько. Так. Для комп'ютерної реалізації значно простіше, ну, обчислювати наступну R-ку і одночасно з цим числа у і в і, що їй відповідають. От. Ну і дивимось. Як мені розкласти число R0 на суму А і Б? Ну, єдиничку, один А. Ну, R0 це в нас А, відповідно це 1 помножити на А, плюс 0 помножити на Б. Так? Тобто я маю, що в мене У, ну, нульове це не так буде, воно дорівнює одиниці, а В нульове дорівнює нулю. Ну, можна, в принципі, R2 представити як... Почекай, послідовно треба будувати. Збагайся. R1 як представити? Ну, можна А і 1. Відповідно, R1 це в нас Б, то буде в нас А. 0 помножити на А, плюс 1 помножити на Б. Тому У1 дорівнює 0, В1 дорівнює 1. Так, а далі я стверджую, що в мене У і мінус перша. Це у і мінус перша мінус ю і у і. Ну і так само в і мінус перша, як і плюс перша, це в і мінус перша мінус ю і в і. Як доводити? Логічно. Тобто берете у вас R і плюс перша, ну, з цих співвідношень, це буде R і мінус перша, мінус і на R. Підставляєте за індукцією ці вирази, ну, тобто у вас R і мінус перша розкладається ось так, R і розкладається ось так, і зводите подібні до А і подібні до Б. Ну, і у вас буде U і мінус перша, мінус Q і на UI, помножене на А, і V мінус перша, мінус Q і VI, помножене на Б. На? Дома розпишіть, а то знаю я вас. Так, відповідно, що ми маємо в якості наслідку з цього твердження? Так, я з ваших дозволів. Я трошки знайти. Що? Я думаю, як ми у ЮБЕКа проведемо? Ну, в сенсі. От тебе початкові значення для кожної послідовності. Ага. От ти обчислив R2. Як ти його обчислив? Ну, Q1 знайшов, так? От. Ну, підставив сюди, це Q1, знайшов собі R2. Ну, U2 знайшов, V2 знайшов. Хорошо. В наступному кроці знаходиш Q2, підставляєш, знаходиш U3, V3. І так далі. Давайте я вас зробити. Наслідок, що існують такі числа У і В, що у вас найбільший спільний дільник дорівнює АУ плюс БВ. Ну, оскільки в нас найбільший спільний дільник – це ентий елемент послідовності А, відповідно, ці числа У і В – це ентий елементи цієї послідовності. Ням? Точно ням? Добре. Відповідно. Як шукати тепер обернення за модулом? Ну, якщо А і Б у нас взаємопростий, то можна взяти просто, ну, в зависимості... Ну, давай вже брати. По модулі. У нас є модуль якийсь, ми знаходимо А і Б по модулю. Умножити на
Збираємо тепер деякі модульки M. Згадуємо прикладочку, яка каже нам, що в нас елемент кільця ZN має обернене за множенням тоді, тільки тоді, коли елемент взаємно простий із N. Так? Тобто у нас ял. Ні? Всі пам'ятають чому? Точно? Ну добре. Відповідно, для того, щоб знайти обернений, вам фактично потрібна ось цю одиницю, яка є найбільшим спільним дільником за розширеними алгоритмами Евкліда, розкласти на суму OUT плюс NV. І тоді у вас А мінус перший, це буде просто У за модулом. Відповідно, якщо вам просто треба знайти обернене до А, то вам не потрібно обчислювати обидві послідовності, так? Вам лише треба обчислювати послідовність У. Так. Причому на кожному кроці ви можете обчислювати її одразу за модулом. Це зручно, тому що, взагалі кажучи, ці послідовності знакозмінні. У вас от перші два значення, вони, ну, невід'ємні. А далі пішло плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус. Бо знаки У і В, вони завжди різні. І на кожному кроці вони змінюються. А то це від'ємним має бути знаком, так? Не обов'язково. У може бути від'ємним. Тобто в цьому запису А, Н, У і В – це просто цілі числа. Не лишки. Так? А тут ми вже переходимо до лишків. Відповідно, нам нема сенсу тут У зберігати як від'ємне число. От. Але відповідно, у нас і послідовність буде обчислюватись. Це У. Плюс перша. У і мінус перша мінус Q і У і. Одразу за модулом N можна і обчислювати. І це прибирає необхідність мати арифметику знакових чисел. Тобто ви одразу ці операції робите за модулом N і зберігаєте собі беззнакові лишки, як вам подобається. Ну і плюс, якщо одразу все обчислювати за модулом, то воно ще менше місця займає. Хай. Ну, обернення можна ще матись з помощью черем фірма. Слушне зауваження, але не треба цього робити. Слушне, так. Ну, пам'ятаємо, так, що у вас А в степені фі от N. Це одиниця за модулом n, якщо а взаємно просто з n, так? Відповідно, звідси маємо, що а в степені фі от n мінус 1, це, власне, буде число а в мінус 1. Ну, це, якщо а є маленькі, то може. Ну, не обов'язково, коли маленькі, але що нам потрібно знати, щоб обчислити фі від n? Розложення. Розклад числа n на прості множники. Якщо ви заздалегідь не знаєте цього розкладу, то фіг обчислити функцію Ойлера. Ну, це складна задача, розкласти велике число на прості множники. На співсеместр асиметричної криптографії буде базуватись на тому, що це складна задача. От. Але це зауваження буде працювати для інших алгебраїчних структур. Так. Так. Згадали? Потрібно якийсь приклад робити? Ні. Точно? Поліна не впевнена. Та ні. Я. У нас оце NSD робить єдиниці, бо ZN це кільце лишки, типу, через... Так. Ну, саме через це. Ну, взагалі, поле. Ну, кольце. Ні, це кільце. Колечко. Ну, буде, якщо N просте, то... Ні, якщо N просте, то там всі елементи, окрім нуля, обернені. Тоді це буде поле, так? Якщо n не просте, то тоді, ну, не всі елементи будуть обертатись, будуть дільники нуля. Ну і, власне, через ось це воно і доводиться, що якщо у вас що а не взаємно просте з модулом, то можна домножити ось цей вираз, який у нас тут вираз, а помножити на а, що буде рівно по одиничці. Якщо а не буде взаємно просте з модулом, то можна цей вираз домножити на нульове число, і одержати тут нуль, а тут не нульове число, яке менше за n. А такого не бува. Так? Відповідно, ну, ця рівність може виконуватися тоді тільки тоді, коли а не є дільником нуля. Так? Ну, тобто, коли воно взаємно просте за. От.
На? Так, в чому недолік підходу на алгоритм Евкліда для пошуку обереного? Та, ну, ми ж казали, поліноміально. Не дуже довго. Нужно эти все куалины, кудуана и куэ. Ну, так. Ну, але ж це, ну, ну що, ну, це, да, знаєш, число, числівку. Звучати раз перевірити число за якось. Ну, воно буде під часом числа. Якщо ви дійшли до найбільшого спільного дільника і відна одиниця, ну, повертаєте, що обернуного не існує. Так. Головний недолік те, що вам потрібно ділення. О. У вас на кожному кроці, щоб обчислити Q відповідно, ну і R відповідно, треба виконати операцію ділення з остачею. Вона зараза довга. Довга і незручна. О. Тому часто замість алгоритму Евкліда використовують його аналоги. Є так званий бінарний алгоритм або алгоритм Стайна, або Штейна, дивлячись, як це слідерувати. Він використовує. Ну так. Ну це незручна операція. Ті, хто здавав першу лапу, то ті знають, що це незручна операція. Не навіть лісним коду великий. Так. Значить, я дуже схематично опишу сам бінарний алгоритм. Значить, що відбувається? У вас є два числа А і Б на вході, так? Спочатку виносите всі степені двійки, які в них є спільними. Так, тобто ви там такі 2 в степені S на A1, 2 в степені S на B1, де одне з чисел A1, B1 буде вже непарним. Тобто більшу кількість степенів двійки ви одночасно винести не можете. Так. От. Далі берете числа A1, B1. Якщо одне з них є парним, то ділите на 2 доти, доки воно ділиться навпіл. Ну, бо тут же двійка не буде спільним множником, бо одне з них не парне. Так. Може бути так, що це парне, це не парне. Тоді ділимо А1 на 2, поки воно не стане непарним. Або навпаки, так? Якщо 2 непарних, то нічого не робимо. Держимо А2 без 2. От. А потім від А2, Б2 переходимо до пари чисел. Одне з них мінімум, а друге модуль різниці. Ну, насправді, від більшого відняти менше, так? От. Ну, як легко показати, найбільший спільний дільник цієї пари і найбільший спільний дільник цієї пари співпадають. Власне, на цьому алгоритм Евкліда заснований, так? Але що тепер тут буде відбуватись? Це різниця двох непарних чисел, вона обов'язково парна. Тому на наступному кроці вона ще зменшується на 2, на 2, на 2, на 2, поки знову не стане непарна. Так? Які будуть виконуватись операції тут? Ну, тут треба ділити на 2. Як виконується ділення на 2 в наших архітектурах? Бітовим сувом. Ось. Тут треба ділити на 2. Бітовим сувом. Як перевірити, що число парне? Останній біт. Останній біт перевіряємо, якщо нолик, то парне. Ось. Ну і нарешті тут. Ну тут треба якесь порівняння, щоб обрати мінімальний. І одне віднімання зробити. Так. Тобто нема вже операції ділення з остачею. Є ділення на 2, яке робиться, як Таноса з половиною Всесвіту. От. Є порівняння та віднімання. Тобто дуже прості рахунки. Як наслідок, бінарний алгоритм працює повільніше за алгоритм Евкліда, якщо рахувати у кількості операцій. Але ну що значить повільніше? Ну він також буде робити два логарифми двійкових від найбільшого аргументу кроків. Так? Просто для цього алгоритму це буде чи то не точна оцінка, а для Евкліда це була оцінка зверху. От. Але операції самі, вони простіші. Тому це суттєво більш проста реалізація, ну, у часу, яка буде. От. Ну і відповідно існує модифікація бінарного алгоритму, ну, розширені бінарні алгоритми, які дозволяють одночасно розкладати найбільше спільний дільник у лінійну комбінацію вхідних аргументів. От. Я їх зараз, цю модифікацію, не розповім.
Кому цікаво, то в книжці Василенко вона розписана. Ну, там просто багато ну, таких більш-менш громістких обчислень, як би це дивно не звучало. Але ну, можна обчислювати одночасно ці послідовності УІВ, і воно вам дасть певний результат швидше, аніж алгоритм Евкліда суто у практичному сенсі. Да? Так. Я ще колись розповідав, як воно ланцюговими дробами робиться. Але наразі в нас нема часу, тому вам пощастило. Що з дробами? Ну, є такий математичний об'єкт, зветься ланцюговий дріб. А, це одне з його використань – це, власне, пошук оберненого замовлення. Так. Ну і дуже швидко. Для ненульових елементів скінченного поля. Ну, знову у нас є два можливі варіанти. Значить, перше. Згадуємо, що оскільки це поле, то усі елементи, крім нуля, мають обернений. Друге, для всіх елементів працює мала теорема Ферма для скінченних полів. Так, тобто у вас А в степені Q дорівнює А. Відповідно, А в степені Q мінус 1 дорівнює 1. Відповідно, А в мінус 1 це буде А в степені Q мінус 2. Ну, де А це в нас довільний елемент з мультиплікативною групою поля. Так? Тобто, фактично, треба ну, взяти за схемою Вернера обчислити А в степені Q мінус 2 і все. Так? Але, знов-таки, це не найшвидший спосіб. Тому що, ну, схема Горнера все таке. Другий спосіб. Ну, якщо у вас елементи поля представлені у полінумі Я. Це ми зараз розглядаємо круг, як тільки по степені. Це скінченне поле. Q може бути лише степені. Так. Так. Навіть десь так намалюю, бо воно звично. М це в нас степінь розширення. От, друге. Якщо в нас поле представлене у полінаміальному базисі, тобто всі елементи мають зображення в вигляді певних полінометів, так? То у вас оцей елемент А ми отодожнюємо з деяким поліномом А від Х. Так? От. У нас є певний поліном-генератор G, який, власне, імпедує наше поле. Так? Всі наші елементи є остачені відділення на G. І оскільки це кільце поліномів і воно евклідове, то ми можемо використати алгоритм Евкліда. Але не для чисел, а для поліномів. І він буде працювати так само. От. І відповідно, ми можемо... І він знаходиться от таким самим чином, як ми будували розширений алгоритм Евкліда. От. Тобто, от рівно такими ж кроками, тільки замість чисел будуть поліноми. І відповідно знаходити цей поліном U від X, зводити його остачу за G від X і одержувати елемент поля, що є обертним. І в деяких реалізаціях такий підхід він суттєво швидший за ну, тупе піднесення до степені. Да? От. Ну, що можна бути довгим ділення з остатком полінома? Ні? Як реалізуєш, так і буде. Не обов'язково. А какого-то аналога, типу бінарного алгоритму для полінома? Ні? Я не шукав. Може і є. Ну, насправді, якщо ви з моєю тестовою бавились, то ну, там в мене воно ну, отак шукає обернення, і це миттєво майже.
Бо в мене піднесення до степені там реалізовано дуже швидко. Я можу собі дозволити не паритися цими мілісекундами. От. Але бувало не так. От. Тоді, можливо, краще буде використовувати підхід до алгоритмів Євкліда. От. Тут ділення з остачою суттєво більш просте, аніж ділення з остачою чисел, тому що у вас нема переносів. Поліноми діляться по коефіцієнтам. Відповідно, всі операції там суттєво простіші за операціями числами. А там же як вони реалізовані, ці операції? Тут же як вийде, так? На? Добре, і тут Олександр, зробимо паузу.